100-кілограмову радянську бомбу часів Другої світової війни на вулиці Шептицького у Тернополі виявили 16 квітня. Фугасна авіаційна бомба із вибуховою силою понад 100 та розльотом осколків у понад 1000 метрів пролежала у землі майже 70 років і при цьому була оснащена підривником. Така знахідка відноситься до другої категорії небезпеки і не підлягає транспортуванню. Втім, враховуючи, що бомба в центрі міста у густонаселеному районі, ліквідовувати її на місці піротехніки не зважилися. Того ж дня людей із житлового будинку, а також адмінбудівель, які поруч із небезпечною знахідкою, на кілька годин евакуювали. Рух транспорту вулицею Шептицького зупинили. Близько 16:30 група піротехніків Держслужби надзвичайних ситуацій у Тернопільській області успішно завантажила бомбу у вантажівку і повезла на знищення у спеціальний кар'єр в селі Дубівці Тернопільського району. Операцією безпосередньо керував Сергій Гуцуляк. Операція по знищенню даного небезпечного предмету пройшла повністю успішно. Даний вибухонебезпечний предмет був знищений контрольованим вибухом в спеціально відведеному місці. Близько 18 години 10 хвилин. Все пройшло успішно. Піротехніки додатково оглянули будмайданчик, на якому було знайдено бомбу. Інших вибухонебезпечних предметів там не виявили. Враховуючи місце виявлення даного предмету і знаючи те, що там проходили жорстокі бої, тому дуже велика вірогідність, що там можуть бути ще якісь інші предмети. Було перевірено територію на наявність додаткових вибухових предметів, а вже подальшу територію буде вже перевірятися за бажанням власника даного об'єкту. Тобто, якщо він буде мати бажання перевірити, тоді буде укладатися з нами угода на додаткове обстеження даної території. Нині навколо місця небезпечної знахідки життя вирує у звичному ритмі. На території, де ще вчора становила загрозу 100-кілограмова бомба, будівельники продовжили свою роботу.